Вітаю у майстерні Фенікс, де ваш велосипед отримає нове життя. Сьогодні на обслуговуванні рідкий звір – це німецький велосипед фірми Роза. Сама модель називається Роза. Це німецька компанія, яка заснована ще у 1907 році. Саме ця модель є мілкосерійною, зроблена з якісних деталей та оснащена цікавим обладнанням. Усі подробиці з технічного обслуговування дивіться у цьому відео.